Вітаю вас, це інформаційний вечір на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. Аналізуємо останні політичні події в Україні та світі з нашим гостем. Народний депутат України, голова парламентського комітету з питань культури і духовності Микола Княжицький із нашої студії. Пане Микола, вітаю вас. Вітаю вас. Знаєте, якось стрічка новин зараз в інтернеті мені більше нагадує зведення з фронту. Якось страшно це читати, просто переглянути останні заголовки рішення ПАРЄ. Ми знаємо, Росію повернули, санкції зняли. Ватутіна і Московський проспект повертають замість Бандери і Шухевича в Києві. Побили в Конотопі кандидата в президенти кандидата в депутати народні проукраїнського. Ну, власне, що відбувається? Відбувається неприхована і неприкрита спроба реваншу. В той час, коли Верховна Рада зараз фактично номінально діє, але фактично її діяльність є припиненою, бо депутати є на виборах, розпочалася виборча кампанія. І дуже прикро за всім цим спостерігати, але вірю, що ми зможемо це зупинити відразу після виборів. В цьому в мене жодних сумнівів немає. Що таке реванш? Реванш – це в першу чергу повернути Україну знову під вплив Російської імперії. Цього можна досягти лише в тому разі, якщо ти нівелюєш будь-які українські цінності. Тому для мене було символічним те, що цей маріонетковий Київський суд не лише прийняв рішення повернути назви Московського і Ватутіна проспекту і вулиці в Києві, забравши в них назви Бандери і Шухевича, але продовжив ту тенденцію, яка розпочалася в Харкові, коли там забрали ім'я генерала Григоренка і повернули в вулиці ім'я маршала Жукова. Якщо ми подивимося на Григоренка, Бандеру і Шухевича, то, здавалося б, це зовсім різні люди. Вони жили в різних країнах. Одні жили в Польщі, почали працювати, потім, правда, вже теж в окупованій Україні, в часи Радянської імперії. Генерал Григоренко був воїном під час Другої світової війни, був генералом Червоної армії. Але і Григоренко, і Бандера, і Шухевич виступали і боролися за незалежну Україну. Одні боролися жорсткими методами, інші такими методами, коли він захищав права людини, будучи координатором української гельсінської групи. І для ворогів України ці імена є однаково жахливими. Тому що ці люди підтримували Україну, любили Україну і готові були віддати за неї своє життя та й віддавали. В цьому трагедія того всього, що відбувається зараз в політичному процесі. Рішення суддів загалом вони вражають зараз також. Ми ще маємо повідомлення про те, що суд випустив СІЗО відповідально за розгін Майдану в Києві. І дівчинку, яка тримала цей плакат за імпічмент Зеленського, визнали її винною. Так. Ну це, звичайно, абсурд. А це репресії в нас починаються, як Росія зараз? Ну так, це помаленьку закручуються гайки для того, щоб нас зробити однопартійною системою і справді для того, щоб наш політичний дискурс нагадував російський. Ви знаєте, український парламент все ж таки, попри купу вад і проблем, залишався парламентом демократичним і українським демократичним парламентом. Тому що ми мали спільну коаліцію, потім, на жаль, я думаю, це було великою помилкою, частина фракцій вийшла з цієї коаліції, але вони продовжували обстоювати українські інтереси. Вони були в опозиції, була ще опозиція в вигляді опозиційного блоку, невелика, яка не впливала на політичні процеси. Тобто і влада, і опозиція були проукраїнськими. Натомість зараз навмисне були ініційовані дочасні вибори для того, щоб вся влада збереглася в одної однієї політичної сили, яку представляє президент Зеленський. І схожі події були в Росії, коли прийшов Путін до влади. Пам'ятаєте, ніхто не очікував, що Путін буде таким страшним агресором і кадебістом. Думали, що він як демократ такий. Недосвідчений, молодий, вперше прийшов в таку високу політику, був десь там помічником мера. І раптом ми бачимо, як було багато російських демократичних партій. Була партія Яблука, очолювана колишнім львів'янином Явлінським, як ви пам'ятаєте. Були партії Німцова покійного. Де тепер ці партії? Тепер цих людей в живих багатьох немає. Є одна партія «Єдина Росія». Те саме в нас. Намагаються зробити одну партію «Слугу народу». І, звичайно, наслідки можуть бути точно такими, що оскільки ми бачимо, що президент Зеленський, наприклад, говорив про те, що в Україні забагато вулиць Бандери і Шухевича. Це була його цитата. Він більше сказав, що в Києві забагато вулиць Тараса Шевченка. Тому я абсолютно переконаний в тому, що і вулиці Шевченка можуть забирати назви цих вулиць, які навіть ще в радянські часи були. Це такий непростий процес, але ми йдемо в Раду для того, щоб цей процес зупинити, і зупинимо. Як ви прогнозуєте, чи вдасться зупинити його? Як може виглядати розтинок сил в новому українському парламенті? Навіть з останньої соціології, якщо брати. Якою б не була розстановка сил,
все одно в парламент мають пройти настільки сильні і віддані Україні люди, які своєю силою, мудрістю зможуть зупинити реванш. Реванш можна зупинити в декілька способів. Є інструмент Майдану. Українці ніколи не дозволяють звернути з проукраїнського курсу, тому що якщо тільки це відбувається, чи то було під час революції на граніті, чи то під час помаранчевої революції, чи то під час останньої революції гідності, українці завжди знаходили в собі сили вийти на Майдан і захистити український вибір і не дати Україні знову стати частиною імперії. Є інший спосіб, який я особисто використовував, коли проводив, ну, наприклад, закон про заборону російських фільмів, які зняті після початку російської агресії. Дуже багато людей було проти. Вони в їхній голові це все не вкладалося. Те, що ми склали списки, не допускали сюди тих російських артистів і виконавців, які пропагували Російську імперію. Теж дуже багато людей не могло собі уявити, що це можливо. Але ми це зробили. Ми прийняли закон про мову. Коли ми його приймали і готували, дуже багато людей були категорично проти цього закону, навіть про українських фракціях. Ті, які люди, які боялися якихось тисків, погроз, які думали, що частина їхніх виборців десь на сході України за них не проголосує, але ми їх переконали. Тому в нас є два інструменти. Один інструмент – це інструмент тверезого переконання тих, хто буде в парламенті разом з нами. Це робота в комітетах така дуже напрактивна. Це робота в комітетах з лідерами фракції, з керівниками фракції, робота в парламенті. Це потрібно робити, ми це робитимемо. Але якщо та навала антиукраїнських сил буде більшою, то ми станемо, як і під час Революції Гідності, в перших лавах тих, хто не дозволить цього зробити на вулиці. У мене в цьому немає жодних сумнівів. Можливий знову Майдан, так? Так, ніхто не сказав цього. Я ще раз кажу, що як тільки є загроза українській незалежності, починається Майдан. Зараз те, що ми називаємо реваншем, є запахом цієї загрози. Тому такий вихід є можливим, але я б його не хотів. Тому що я вважаю, що у нас достатньо сил для того, щоб відстояти наші завоювання за останні 5 років і в парламенті безпосередньо. Ці ваші ініціативи, які ви назвали проукраїнські, вони якраз зараз скорочують їх. Російські фільми хочуть повернути, свати будуть виходити. Вже свати зараз починають. Ну, свати – це не російський фільм, але це фільм, де… Ну, проросійський. Він проросійський фільм, де беруть участь ті актори, які їздили в Крим. Звичайно, теперішня влада заявила, що все це вони хочуть повернути. Нам треба це відстояти. Навіть якщо короткочасно виборчий період їм буде здаватися, що вони зробили перші кроки до реваншу, ми їх повернемо назад туди, де вони мають бути. Але ми також і на міжнародній арені вже суттєво так програємо, так? Можливо, і через зміну влади в Україні, бо рішення ПАРЄ, воно вражає, воно засмучує, але маємо те, що маємо. Росію повертають, санкції знімають в парламентській асамблеї Ради Європи. Треба розуміти, що відбувається в Європі. Європейські політики теж залежні від їхніх суспільств. Їхні суспільства, які мають демократичні європейські цінності, дивляться на нас. Коли вони бачать, як ми воюємо з агресором, як ми воюємо з колонізатором, то вони не можуть нас не підтримувати, а політики не можуть не підтримувати суспільство. Але коли ми всі разом голосуємо за тих, хто каже, що треба припинити стріляти, і люди це бачать, то європейські суспільства думають, чому ми маємо втрачати гроші, не торгувати з Росією, чому ми маємо Росію десь обмежувати, якщо самі українці кажуть, що їм стріляти не потрібно, вони готові здатися. Якщо вони не хочуть себе захистити, чому ми маємо їх захистити? Тому це пов'язана річ. Нам знову потрібно все поставити на свої місця і мобілізувати наших союзників в допомозі нам у захисті від російського агресора. Ну, чи вистачить новим народним депутатам стільки мудрості, політичного мислення, щоб це все реалізувати? Бо ми зараз бачимо, як багато нових облич в лапках йде до парламенту. Багато артистів, наприклад, так, естрадних. Не знаю, чи дадуть вони раду собі. Ну, ви знаєте, от я бачив естрадних артистів, які приходили в парламент. Вони або звідти виходили свого часу, як той самий Славко Вакарчук, як Руслана, як Злата Огнєвіч, з якою ми працювали в комітеті в останньому скликанні, вона трошки побула, і вона каже, я не можу, коли така кількість людей, ну, мене не любить, наприклад, тому що в політиці треба займати позицію. Чого не розумію. Співак звик, що його люблять всі. І тому заради цієї любові він готовий на все. А політик має бути готовий за обстоювання тих принципів, інтересів, заради яких він йде в державну політику. Були інші люди, які просто купувалися на гроші, як Таїсія Павлій, наприклад, яка стала членом опозиційного блоку, а потім опинилася в партії регіонів, а потім з іншою частиною її прихильників опинилися в Росії. Тому я не бачив таких успішних походів, таких артистів в політику. Крім того, ну, звичайно, боротися з Медведчуком і його командою, яка заходить з стрункими лавами в парламент, і з тими людьми, які кажуть, що гасло «Слава Україні» – це фашистське гасло, які заходять в парламент разом з «Слугою народу» і Зеленським, будуть боротися інші молоді обличчя, навіть
позитивні, дуже хороші молоді люди, які не мають досвіду такої боротьби. Я не знаю, як вони будуть з цим боротися, але якщо вони зайдуть в парламент, безумовно, якщо ми зайдемо, я в це вірю, то ті люди, які мають певний досвід і свою позицію зарекомендували, ми будемо шукати союзників і будемо способом мудрості і переконання об'єднувати всіх навколо української ідеї. Як я вже говорив, я побачив, як це нам вдалося, коли ми приймали закон про українську мову, бо дуже багато людей було проти, ми їх переконали. Так само переконаємо і тут не робити антиукраїнських дій. Наші журналісти проаналізували трошки, чого можна очікувати від артистів в новому парламенті. Давайте подивимося відеосюжет. Знані шоумени втерли носа державницьким політикам на президентських виборах і діжку зі сценічними зірками прорвало. Тепер вони вирішили змінити професію і прославитися в стінах парламенту. Але якщо на політиків, які танцюють і співають, можна дивитися з посмішкою, актори в новій іпостасі якось не так переконливо. Сподобалося в політиці Михайлу Поплавському, який тепер очолив список аграрної партії. Бо добре знається, судячи з його творчості, на вітчизняній флорі. Ох, трава ти моя, ти трава, не косив я тебе цілий рік. Справжнім фурором у парламенті може стати Оля Полякова. Якщо вона ще й з'являтиметься на пленарні засідання в такому вигляді, мабуть, плакали всі законопроекти. І що на це скаже Сергій Притула, який йде в парламент за списками партії «Голос»? Виглядає на те, що йому просто бракує слави одного персонажа, який уже прописався у Верховній Раді. Ми не любимо політиків, ми не любимо політику, ми ніколи не агітували ні за яких політиків. Особисто я вважаю, що всі політики – то скотеняки. Вдруге вирішив увійти в одну річку або вступити у щось тепленьке Святослав Вакарчук. Лідер гурту «Океан Ельзи» уже був депутатом Верховної Ради, але достроково склав свої повноваження. За трохи більше ніж рік часу не вніс жодного законопроекту. Проте встиг потрапити до лав прогульників. Згідно з даними реєстрації в електронній системі Рада, він був присутній на 71-му засіданні, а відсутній на 56. Тоді Вакарчук розчарувався в парламенті, в якому розпочалися незрозумілі для нього політичні сутички. Взагалі не зрозуміло, яка стала. Втрачає сенс те, що там відбувається. Проблема не в формі, проблема в змісті. Минуло 10 років, і Святослав Вакарчук парламент сприймає вже по-іншому. Та тому що парламент – це те місце, в якому відбуваються найважливіші речі, від яких залежить доля кожного з нас з вами. Та головне, щоб парламент не перетворився на... І знову не розчарував співака. Насправді не так важливо, люди яких професій йдуть до Верховної Ради. Головне, щоб у них було бажання творити українську державу. А ще краще, якщо у них уже є досвід розбудови країни у важкі часи військового протистояння з окупантом. Щоб всі ризики і загрози ми подолали, а всі можливості ми з вами обов'язково використали. І щоб після завершення парламентських виборів ми отримали такий результат, щоб Україна отримала 5 років стабільності і розвитку. Пане Миколо, чи буде ефективність такого парламенту? З таких депутатів? Так? Ну, вони тут різні. Лідер аграрної партії співав. Ну, розумієте, Поплавський, наприклад, він же не співак. Він більшою мірою ректор політик, співочі. А ще більше бізнесмен. І він з усього робить бізнес, так? Притула чи Вакарчук, ну, вони патріоти, тобто, принаймні, за це я спокійний. Оля Полякова, не думаю, що з'являтиметься в такому вигляді, взагалі, що вона з'явиться в парламенті. Але, звичайно, до політики потрібно ставитися відповідально.
І коли я бачу тих людей, там, які поруч зі мною є, які як командир 95-ї бригади Забродського, якого ми бачили, які на фронті обстоювали українські позиції, або Володя Вітрович, який зробив для декомунізації настільки багато, жодна недекомунізована країна, до речі, не була успішна економічно. І Україна отримала серйозні шанси завдяки цій роботі Володі Вітровича. Володя теж молодий політик, він ніколи не був в парламенті, але він довів свою громадянську, громадську позицію і тим, що він робив, що він може і більше зробив, ніж якісь інші політики. Тому молоді політики бувають різні. Хоча саме це гасло, що мають прийти молоді політики, воно було навмисно закинути Путіним. Бо Путін сказав, що він готовий розмовляти з Україною, але не готовий говорити з тими людьми, які робили Майдан і захищали незалежність України. Він іншими словами висловився, але мав на увазі цих людей. Тому Росія і вкинула таке гасло, що треба голосувати тільки за інших, тільки за молодих. Хоча в парламенті, який зайшов після Майдану, 68% людей були молоді політики. Наприклад, от ми опинилися в одній фракції з моїм хорошим другом, і зараз ми в одному списку є з Миколою Величковичем. Ми з ним в одній школі вчилися в 64-й на Левандівці. І я завжди пам'ятаю, на телебаченні працював, коли Микола до мене приїжджав і був горів такою ідеєю відродження українських бойових мистецтв, бойового гопака. Він написав першу українську книжку про бойовий гопак, викладав в Інституті фізкультури. Але коли почався Майдан, він зовсім молода людина, тоді пішов працювати, був заступником міністра внутрішніх справ і став координатором створення добровольчих батальйонів. Зараз ми разом з ним йдемо в парламент. Він молода людина, але він хіба старий політик? Ні. Так що все дуже відносно. Треба дивитися на те, що робили ті люди, які зараз йдуть в політику, щоб розуміти, що вони можуть зробити. Пане Миколо, чи не було б доцільно, на вашу думку, об'єднання всіх проукраїнських сил зараз на тлі тих подій, які відбуваються взагалі з боку Росії проти України, загроз від Путіна, які є постійні, незалежно від того, скільки артистів де до українського парламенту, речі є такі незмінні. Так? Було в Україні точно триває війна і невідомо, що буде далі. Було б точно доцільно це робити, тому що я не розумію, чому, якщо прийдуть одні проукраїнські політики, то не повинен прийти той же командувач 95-ї бригадою Забродський чи Мустафа Джемілів, який є лідером кримсько-татарського народу і справжнім символом духу і сили в захисті і України, і прав кримсько-татарського народу. А повинні пройти молоді хлопці і дівчата, які, можливо, в житті зроблять більше, ніж ці особи, яких я назвав, але це теж потрібно заслужити. Але ці молоді хлопці, дівчата є справді чесними патріотами. Чому не можна сісти за ними за стіл, з ними за стіл переговорів і домовитися принаймні про координацію на мажоритарних округах? Тут потрібно дивитися на соціологію і потрібно дивитися на ефект. Там, де поїдають один одного патріоти, а перемагають представники опозиційного блоку або якісь там проросійські представники «Слуги народу», звичайно, це дуже погано. І тому «Європейська солідарність» і виступає з такою ініціативою, щоб ми провели такі переговори. І спільно дійшли якоїсь спільної точки зору, бо нам спільно в парламенті працювати. Все одно в парламенті там доведеться об'єднувати проукраїнські сили. У мене в цьому немає жодного сумніву. Тобто цей поділ на русифіковану Україну і проукраїнську, так, про західну Україну, він залишається як до Януковича, як з часів Кучми. Ви знаєте, ми думали, що цього не змінилася ця ситуація. Ми думали, що цього поділу немає. Бо в часи президента Порошенка за нього дійсно голосував і Захід, і Схід. Але тоді ще Росія не вела так майстерно гібридну війну, як вона вела зараз. Тому зараз, якщо тоді ці люди голосували свідомо, то зараз вони голосували під впливом російських каналів, куплених Медведчуком або фінансованих з Росією, під впливом величезних грошей, закачаних в соціальні мережі, для того, щоб в людей просто запоморочилися в голові, щоб вони не навіть припинили розуміти, що захист мови чи створення церкви, чи захист від агресора – це настільки важливі речі, в нас ніколи такого успіху в національному будівництві не було. Очевидно, не все вдалося зробити за цей короткий період, просто тому, що минув короткий період. І тому значна частина людей голосувала просто за будь-які зміни. Будь-які зміни ми вже бачимо. Ми вже бачимо повернення регіоналів, ми бачимо несправедливі рішення судів. Ці несправедливі рішення судів сьогодні стосуються нашої національної пам'яті. Завтра у вас майно заберуть ваші квартири, якщо цим же проросійським олігархам, які повернулися, як це було колись під часи Януковича, щось ваше сподобається. Так що, думаю, що перед такою загрозою ми все ж таки повинні об'єднатися. Тобто українці стали жертвами медіапропаганди? Звичайно. І медіапропаганди, і будь-якої пропаганди, і чуток, і операції спеціальних служб. Величезні інструменти були задіяні, щоб досягти того результату, який є. Але жодним інструментом ви не зможете зупинити прагнення до волі і свободи українського народу. Тому я оптимістично дивлюся в майбутнє. Будемо в це вірити. Останнє питання. Ви сказали, що має бути сильне представництво в парламенті галичан, львів'ян. А чому таку думку ви висловили? І які надії покладаєте, власне, на цей десант від Львівщини? По-перше, знаєте, це не є десант. Львівщина – це Україна. Ми є на нашій землі.
ми народилися і виросли в місті або в містах і селищах навколо Львова чи в Галичині, які завжди були найближчими до Європи, які завжди були мостом з Європою, які завжди стояли на обороні національних цінностей. Ну, не даремно В'ячеслав Чорновіл, який народився на Черкащині, приїхав і був підтриманий львів'янами, і зі Львова знову почав свій рух на Східну Україну. Не дарма Віктор Ющенко найбільше підтримки здобував у Львові. Тому що якщо є політики, які вони можуть мати свої, всі мають помилки, і політики мають помилки. Але будь-який політик, який декларує українські цінності, йому завжди легко у Львові, тому що він спілкується тут з однодумцями. Він опирається на мудрий народ, який має досвід ці цінності захищати і має досвід знаходити діалог з нашими західними сусідами. Будемо вірити, що ці цінності галичан, львів'ян поширюються і на решту України, так? І вона українізується врешті. Дякую вам за участь в нашій програмі. Микола Княжицький, народний депутат України, голова парламентського комітету з питань культури і духовності, був гостем нашої студії. Це інформаційний вечір на 5-му каналі. І мене звуть Ірина Матвіїв.